На 12 сотках землі 250 сортів винограду. Унікальну колекцію зібрав на своєму городі у закарпатському місті Виноградові Михайло Поличко. Має саджанці і пагінці з усіх куточків світу, є навіть Середньої Азії. Виноградну колекцію збирав 20 років, соковитими гронами залюбки ділиться із туристами, а сортами із колегами-селекціонерами. Виноград зі всього світу на одному городі. Понад 250 сортів соковитих і запашних ягід вирощує біля свого будинку закарпатський виноградар-колекціонер Михайло Поличко. Є тут ранні і пізні сорти, столові і технічні. І навіть грона-гіганти з виноградинами у 3 сантиметри. Свою колекцію Михайло Поличко із Виноградова почав збирати 20 років тому. Саджанці і пагони різноманітних сортів лози з усіх куточків світу йому привозили друзі і надсилали поштою селекціонери. Понад 250 сортів винограду росте на 12 сотках землі. Тут у нас є Дунав, тут є Керша, тут є Кантеміровський, тут є Преображення, інші сорти, які є. Подарунок Запоріжжю, Восторг, Тузловський Великан, Ніна. І всі добре прижилися. Теплий закарпатський клімат найкраще підходить сортам, виведеним у Болгарії, Угорщині, Румунії та Росії. Важко приживається виноград із Середньої Азії, бо чутливий до морозів. Старі європейські сорти хворіють, виведені нові – непримхливі і дають відмінний урожай, каже виноградар. Франція, Італія, де виноградарство є дуже древнє, у них є тенденція, що вони ведуть сорти, які вже століттями вирощують, експериментує Молдова, експериментує Болгарія, експериментує, розумієте, Росія і Україна. Кожен сорт вимагає особливого догляду. Навесні чоловік обрізає лозу на кожному кущі у різний час. Ранній виноград дозріває вже у середині липня, пізній – у листопаді. Дружина виноградаря пані Магдалина запевняє, урожай екологічно чистий, лозу хімікатами не обробляють, удобрюють лише перегноєм та попелом. Я люблю агат донской, тому що він має лікувальні властивості, а іменно очищає організм. Ну, потім дуже цікавий сорт Вікторія. Він дуже ароматний, рожевий і дуже смачний. Молдова навіть стоїть до Нового року. Якщо нема заморозків, навіть якщо і малі заморозки, то воно витримує аж до Нового року. Солодкими гронами з ділянки Михайла Поличка ласують родичі і туристи. Досі більшість сортів, що ростуть у нього на городі, українські виноградарі бачили лише на малюнку. Тепер акліматизовану лозу з-за кордону можуть вирощувати самі. Чоловік залюбки ділиться з колегами-саджанцями і мріє про створення у Виноградові музею виноградарства. Виноградна лоза, яка піде на любу територію Росії, України або будь-яку країну, вона несе з собою частинку Виноградова, несе з собою частинку Закарпаття, за що я щасливий. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти ICTV.